Доброго вечора, ми з України. Тут усе черкаські та чернігівські хлопці хочуть вам подякувати за отаку черкаську тушоночку. Тут написано ЗОШ номер 26. Хлопці і дівчата, це найкраща тушонка, яку ми їли. Так, дуже смачна тушонка. Так що велике вам дякуємо, здоров'я вам, благополуччя. Ну а ми будемо триматися. Слава Україні! Героям слава!